Готовність номер один. У Києві запрацювала головна фан-зона Євробачення 2017 «Євровіжн Вілледж». Площа локації 13 тисяч квадратних метрів. Крім сцени, там є лаунж-зони, місця для глядачів, фудкорти та інформаційні точки. Містечко працює щодня у дні півфіналів і фіналу до моменту завершення шоу. Потрапити в фан-зону зможуть усі охочі, вхід безоплатний. На місці працюють волонтери, до них можна звернутися за допомогою. Удивлять будемо світовим шоу. Дивуватимемо світловим шоу. З лівого боку від мене будівля КМДА, яка красиво підсвічуватиметься. Світло буде поєднано зі світлом на сцені. Крім українських гуртів, тут виступатимуть конкурсанти. Делегації мали можливість забронювати місце на сцені.